30 лютого в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Революція Гідності стала переломним моментом у новітній історії нашої держави. Відбулася вона ціною понад 100 життів. Небесна Сотня стала прикладом самопожертви в ім'я вищих ідеалів, одним із яких була гідність. У День героїв Небесної Сотні парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви зібралися біля храму, де напередодні встановили банер із світлинами героїв. Біля підніжжя пам'ятного плакату – бруківка, шини і лампади, які вже давно стали символами Майдану. Саме тут відбулася заупокійна служба, згадали імена наших земляків, які загинули на сході країни, де захищали свободу і незалежність країни. Серед них Віталій Порфир'єв, Леонід Книш, Леонід Галайчук, Юрій Базга. Не минає пекучий біль від втрати і у батьків героїв. Вони разом з іншими балтянами прийшли помолитися за упокій душ своїх дітей, життя яких забрала жорстока загарбницька війна. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти си Бог, що до аду зійшов. Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас і на віки віків, амінь. Єдине чисте і непорочне діво, що Бога без імені породила, молись, що спаслися душі їх. Поминаємо го Віталія, Леоніда Юрія, Леоніда і всіх тих, що віддали своє життя за волю України, місті світому покой до правних причисли, бо ти воскресіння життя і покоєння, поминаємо слух твоїх, Христе Боже наш. Так ми вирішили, маючи можливість на тому бігборді шанувати, бо, знаєте, поки десь буде великий, гарний пам'ятник, то час йде, а наші діти ростуть. На жаль, добро хоче крові, доброї крові. Ісус Христос прийшов на світ, Бог, аби людину визволити від смерти, віддав свою кров, своє життя, аби все людство могло добро. І бачимо в нас в новітній час, та й пам'ятаємо всіх тих, напевно, і мільйони людей, які були по концтаборах замордовані за ту ідею соборності, волі, добра для всіх нас, нашої рідної України. І маємо в новітній час тих героїв, дивитися в кожне лице з них. Напевно, Бог вибирає тих агенців, які за наші гріхи йдуть перед Господом, і наші діти повинні бути виховані, аби нам всім можна було залишатись людьми і нашим предкам, тішити з неба за всіх нас. Слава Україні! Ви знаєте, самоідентифікація нації чомусь потребує стільки крові. Ніхто не може, я собі не можу дати пояснення цьому. Чому ми не можемо українцями бути на своїй рідній землі? Ці питання для мене особисто, вони до сих пір без відповіді. Кожен раз то йдемо до одного пам'ятника, то йдемо до другого пам'ятника. Вже стільки пролито крові на цій землі. Для особисто для себе боляче, блін, підходити до цих пам'ятників. Розуміти, що стільки молодих батьків, дітей, онуків, стільки лежать уже в нашій землі, що ми вже просто не маємо ніякого ні морального, ні перед Богом, ні перед людьми права просто загубити цю землю, зневажити її і все. Тобто вже, мабуть, вона стільки вже напиталася крові наших предків, наших соплемінників, і зараз постійно кров все капає на цю бідну землю вже. Важко дивитися в очі батькам. Чи портрети на цих пам'ятниках, на цих стендах.
ти ніколи не розумієш, що їм можна сказати, чим їх можна втішити. Мабуть, у них, крім Бога, більше нема ні до кого запитань. Так що, шановні товариство, бережіть свою країну. Боремося і поборемо. Слава Україні! Такий знак в нашій Балті мав би стояти, напевно, ще в 15-му році. Але, на жаль, це відбулося іменно сьогодні. Я дуже рада, що це відбулося саме біля нашої церкви, якій в місті називають Атошною церквою, і що саме хлопці-атовці знаходять тут свій спокій душевний і набираються якогось терпіння у нашого поруха, отця Андрія. Такий знак має бути в городі. Молодь має про це пам'ятати. Що б там не відбувалося в якихось учбових закладах, в сім'ях, які б не були мнення, але молодь знає і має поважати і цей день, і цих людей. Бо завдяки їм ми зрозуміли, що таке може приблизитися на якийсь один малесенький крок до тої нашої свободи. До тої нашої свободи України. І бути трошки, хоча б трошки незалежними. Я дуже вдячна отцю Андрію, який згуртував тут нас навколо себе. І сьогодні наша церква, по суті, є таким центром патріотизму, центром українства у нашому місті. І от ми спільними таким обговорили і вирішили, що маємо тут увіковічити пам'ять всіх захисників України, в першу чергу, звісно, Героїв Небесної Сотні. На сьогодні це просто банер і інсталяція, а на подальше ми плануємо, що спільно коштами ми встановимо тут хоч невеличкий, але пам'ятничок. Буде такий дійсно як комплекс, і алея, і пам'ятний знак, і таке, я думаю, що це буде місце нашого поклоніння для всіх, для кожного балтянина, для всіх, хто приїжджає родом з Балти. Хоч я учасник подій на Майдані, але мій внесок в порівнянні з іншими хлопцями доволі невеликий. Просто так склалося, що з Балського району нас дуже мало людей, там було 5 чоловік фактично, що там декілька разів ми їздили. А по-друге, знаєте, в мене більше такі дати мені змушують задуматись і провести якусь аналітику. Перше, що у нас є і багато славетних дат, не тільки ми маємо не тільки згадувати щось сумне, але і святкувати, пишатися нашими перемогами. Скажімо, нещодавно ми відзначали дату бою під Крутами. Насправді у нас створилася така навколо цієї дати, що от ми поминаємо, але ж це насправді була наша перемога. Вона відіграла важливу роль в тодішній історії, яку тяжко недооцінити. Майдан, Революція Гідності, на жаль, не перемогла, але не можна сказати, що вона програла. Є як плюси, так і мінуси в тому, що вже відбувається після революції. Із плюсів слід зазначити, що дуже багато людей в таких, скажімо, російськомовних містах, абсолютно як Одеса, почали спілкуватися українською. Багато моїх знайомих перейшли українською. Це стало таким буденним явищем і нормальним. Відродження нашої культури, кінематографа. Люди зрозуміли, що вони здатні впливати на рішення влади, які приймаються. І вже так нахабно нас не можна загнати в стойло і направити туди, куди вони вважають за потрібне. Це сторінка, яку треба було пережити, це дуже важлива сторінка, і я вважаю, що все одно, що рухається еволюція в потрібному напрямку. Після спільної молитви біля церкви відбувся благодійний обід. Люди кажуть, це хороший привід побути разом, поспілкуватися та підтримати один одного у скрутні для країни часи. Сьогодні каша збірна,
пшоно з кукурудзкою, з м'ясом. Я думаю, що все буде нормально. Ми можемо кожен за своє зараз подумати. Хтось може і помянути, а хтось може і поїсти, бо це насправді сьогодні не просто жити в нашому світі. Добре, що є ми такі, що ми можемо так, частково, о, дякую, що ми долучилися до гарного і до смачного.